Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося троє дівчат. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 700 грам, найменша – 2 кілограми 600 грам. На Хмельниччині синоптики прогнозують погоду без опадів та потепління. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, різких змін погоди не передбачається. На Хмельниччині прогнозуємо погоду без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі по області від 3 морозу до 2 тепла, в обласному центрі близько 0 градусів, в день по області 7-12, у Хмельницькому 8-10 градусів вище 0. Надалі до 5 квітня істотних змін в погоді не очікуємо, а вже 6-го є ймовірність невеликого дощу. І температура повітря дещо підвищиться – вночі до 1-6, в день до 9-14 градусів тепла. Сьогодні в Хмельницькому відбудеться акція «Запали синім» на підтримку людей із аутизмом, повідомляє директор Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру №1 Ольга Рибак. За її словами, до організації акції долучаться освітяни і представники громадських спілок. Захід до Всесвітнього дня розповсюдження знань про аутизм. Цей захід організовує Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради та громадська організація «Я можу» із залученням Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру №1 та закладами освіти міста. В рамках цього заходу буде працювати виставка дидактичних матеріалів, які використовуються в роботі з дітьми з особливими потребами, в тому числі з дітьми з аутизмом. Цей захід буде включати інформаційну складову, інтерактивну складову. Ми надіємося, що він допоможе поширити знання про проблему аутизму. За словами Ольги Рибак, акція зветься «Запали синім», бо синій колір – це колір Всесвітньої організації аутизму, яка вперше в 2005 році влаштувала захід з назвою «Запали синім». Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. Ще одна аварія без травмованих сталася у Хмельницькому. На службу 102 надійшло 44 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 34 випадків порушень правил дорожнього руху. Хмельницький тренер з кікбоксингу Сергій Савін має наміри працювати з дітьми з дитячим церебральним паралічем. За його словами, зараз він тренує одну таку дитину і бачить прогрес у його фізичному стані. З дитином з ДЦП. З дитиною з ДЦП не в дуже важкій формі, та все ж це ДЦП. Батьки вирішили спробувати, і це великий досвід і виклик для мене як тренера. Дитина почала розвиватися, більш-менш правильно ходити, фізично зміцніла. У мові ще є багато недоліків, але в нього є й велике бажання, і є прагнення батьків. Як кажуть, в нас є гроші, але за ці гроші ми не зможемо нічого змінити, бо син хворий. Але вони його підтримують, ставлять на ноги. Сергій Савін каже, коли й інші батьки зацікавляться такою практикою, намагатиметься створити для дітей з ДЦП спортивну реабілітаційну секцію. Багато хто цікавиться. Хотіли б створити безкоштовну групу, щоб приходили, брали приклад, бо діти з ДЦП такі ж діти, як і всі. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!